У хлопця фокстер'єра важка черепно-мозкова травма, яку зараз лікують у клініці. Дівчинка зазнала подряпин та забоїв. Обох собак покинули на місці дорожнього транспортних пригод винуватці автомобілісти. Тварини подружилися в клініці, розповідає фельдшер-ветеринар Яна Дурнева. Їх навіть розмістили у сусідніх боксах. Так як у нас великий стаціонар, і оскільки у нас великий стаціонар, і через те, що ми маємо цих собак вигулювати, а іноді бракує часу і вільного персоналу, ми почали вигулювати їх разом. І відтоді вони одна без одної навіть не хочуть виходити. Якщо одного виводять, а другого залишають, він починає сумувати. Зараз вони практично здорові. Наприклад, дівчинка наша чорна вже готується на безплатну стерилізацію. Собаки перебувають тут на стаціонарному лікуванні. Їх годують тричі на день, аби набралися сил. Друзі з нетерпінням чекають, коли їх виведуть на прогулянку. Звісно ж, удвох. Шефство над нерозлучними друзями взяла громадська організація «Запорізька зоозахисна ліга». Собаки були явно домашні. У Фокса в нього є слід від нашийника. Дівчинка чорна, вона дуже теж соціалізована, вона знає поводок, вона знає вигул, і тому ми маємо надію, що це просто загублені тварини. Люди, які підібрали збитих автомобілями собак і віднесли до клініки, певний час оплачували їхнє лікування. А зараз Запорізька зоозахисна ліга намагається розшукати їхніх господарів. Інформацію можна знайти у соціальних мережах. Якщо це не вдасться, зоозахисники пропонують всім, хто бажає, взяти Фокса і Чорну до своєї домівки. Не обов'язково в Запоріжжі. Чимало підопічних громадської організації знайшли притулок навіть у США та інших країнах. Втім, просять все-таки не розлучати друзів. Герман Дубінін, Владислав Кищук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.